Доброго вечора, шановні краяни. В ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна» програма «Гість-студії». І сьогодні ми на розмову запросили надвірнянського міського голову Зіновія Мирославовича Андрійовича. Щирі вітання вам. Доброго здоров'я. Ну, розпочнемо нашу програму, напевно, з такого важливого, вкрай, я вважаю, важливого питання. Ви вже не перший рік активно ведете боротьбу проти прийнятих постанов Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунального господарства. Ви були на з'їзді представників Асоціації міст України, ви були у Києві. Розкажіть, як відбулася та зустріч і що змогли врешті добитися? Чи почули вас? Так, ми дійсно, наше місто саме більше десь постраждало від тих неправильних кроків такої структури, як НКРЕ, це Незалежна комісія тарифу електроенергії та комунальних послуг. І на даний момент ми в буквальному розумінні маємо усвідомити наступне. Щоб місто не відключалось від вуличного освітлення, згідно листа клопотання від комунального підприємства, нам сьогодні потрібно додатково 900 тисяч для того, щоб ми в нічний час не відключали місто. Причина цьому була саме постанова номер 1597 від грудня 2018 року, в зв'язку з тим, що запроваджений з 1 січня 2019 року ринок електроенергії, саме відмінити диференційовані саме тарифи до використання саме розрахунків освітлення, вуличного освітлення в нічний час, мережі вуличного освітлення нашого міста. Про що це говорить? Говорить про те, що за 2015, за 2018 рік, за ці 4 роки, вартість електроенергії для вуличного освітлення виросла більше як на 800%. Ви можете вдуматися, коли вартість електроенергії до 2008 року складала 5 копійок, то постанови 22.10, 33.82, різні постанови, які говорять про з кожним роком збільшення вартості самої електроенергії. Занепокоєння полягає в наступному, що сьогодні на рівні держави структура НКРЕ, яка мала би бути як незалежний колегіальний орган регулювати ринок електроенергії і комунальних послуг, вона в більшості випадків працює на руки олігархічних кланів, якими вони представниками є. Тому 30 січня я був делегованим міських голів від усієї України на зустрічі з виконавчим директором Асоціації міст, заступником Віталія Кличка з Слобожаною Олександром Володимировичем, на зустрічі з головою НКРЕ і членами правління. Зрозуміло про ту ситуацію, яка говорить сьогодні, що на рівні держави, керівництво держави в першу чергу сьогодні вони би мали втрутитись і зупинити цей крок щодо підвищення вартості електроенергії. В кінці 2018 року на рівні законодавчих ініціатив депутатами Верховної Ради мало бути прийнято низку законодавчих законів, які говорили про плавний вхід в ринок електроенергії. Ринок електроенергії, як ринок, він правильний, бо саме ринок має запрацювати, де буде жива, адекватна конкуренція, де постачальник і замовник послуги зможе на конкурентних засадах закупити товар по дешевшій ціні. Це правильно. Але на даний момент, сьогодні, окрім збільшення монопольного становища обленерго, ринок енергії не запрацював. Більше того, у 2019 році вартість вуличного освітлення прирівняно до цін промисловості. Якщо до 2000, кінця 2018 року ми оплачували по диференційованому підході, нічний, піковий, напівпіковий, середня вартість складала в залежності від години навантаження, бо електроенергія саме дешевша вночі, кожна година мала свою вартість, там було 2 гривні 13 копійок з ПДВ, 2,50, у денний час це було 2,90, але з 2019 року саме модель згідно ринку електроенергії змінилася. Змінилося це, ми оплачуємо сьогодні на рівні 97 копійок за розподіл, тобто розподіл транспортування 1 кВт електроенергії. І ми сьогодні платимо 2 гривні 14 копійок з ПДВ за електроенергію. Тому нічний тариф для нашого міста, не тільки для нашого міста, а для вуличного освітлення всього, всієї держави Україна, сьогодні сягає
3 гривні 11 чи 14 копійок з ПДВ. Тому ці цифри більше як на 800% говорять про те, що на даний момент цей шабаш мінімум мали би зупинити народні депутати, в першу чергу, органи, які підконтрольні саме НКРЕ, це підзвітні народним депутатам, і контрольні президенту України. Чомусь сьогодні така структура НКРЕ, яка гвалтує, знущається, друкує ці постанови, йдуть всупереч і органам місцевого самоврядування, вимивають бюджетні кошти. І саме головне, якщо б ці кошти, які ми оплачуємо за вартість електроенергії, йшли на обороноздатність, йшли б на соціальну виплату учасників АТО, йшли б на розвиток тої самої інфраструктури, чи дорожньої, чи іншої, ми б розуміли про правильність підходу. Але коли сьогодні дуже багато є органів державних, вони як ті пилососи витягують місцеві бюджети і говорять про те, що вони роблять правильні кроки. Ми говоримо за НАК, за їхні заробітні плати, ми заговоримо за Укрзалізницю з їхніми заробітними платами, ми говоримо за НКРЕ. Тому ми не погоджуємося з тою політикою саме і президента, і політикою народних обранців, які говорять про те, що сьогодні структура НКРЕ – це злочинна структура, яка працює на руки олігархів. Більше того, вона не бере до уваги думки представників органів місцевого самоврядування, органів асоціації міст, не тільки на Франківській області, а всієї всеукраїнської. Тому на даний момент ми робимо кроки по обмеженню, саме обмеженню освітлення вулиць. В частині того не виключення, а сьогодні за погодженням депутатського корпусу ми більше закладаємо кошти на енергоефективність. Тобто в Києві вас не почули? Поїздка в Київ дала нам сигнал, дала нам знак про те, що сьогодні після цієї поїздки було зібране позачергове засідання правління НКРЕ, де було запропоновано виділити саме послугу вуличного освітлення в споживачів з буквою А. Тобто споживачі, яким дадуть можливість саме по нижчому тарифу саме оплачувати цю вартість електроенергії. Але пам'ятаю, перший сигнал про збільшення вартості електроенергії пройшов у 2015 році, коли була відмінена постанова номер 2210 і також була створена комісія. Та комісія до цього часу не запрацювала і не дала певних результатів. Невідомо, чи дасть результати ця комісія, де дасть можливість відокремити споживачів з вуличного освітлення для понижаючого диференційованого підходу. Але в більшості випадків мною було запропоновано і голові асоціації, на рівні Києва, на рівні Івано-Франківської області, що ми зробили безстрокову акцію «Міста без світла». Це говорить про те, що в час, передвиборчий час саме виборів України, президента України, ми могли звернути увагу на ту проблематику. Бо в більшості випадків вони сьогодні на даний момент і народні депутати не чують ту проблему невеликих міст, міст обласного значення. Останні дані, останні цифри, які говорять про кількість коштів, які вимиваються від цих постанов, це тільки в Івано-Франківській області ми підрахували, бо вартість електроенергії у нічний час зростає і видаткова частина для добування, транспортування води для наших водоканалів. Він також нічний час, він був трьохзонний, нічний, піковий, напівпіковий, і сьогодні також є збільшення в рази вартості електроенергії для того, щоб ми у тарифі, який ми прийняли рік тому, могли також подати послугу транспортування і забезпечення водою саме жителів нашого міста. Тому та цифра, яка говорить про збільшення видатків станом до 2016 року, бо цей процес почався у 2015 році, сюди попадає послуга електротранспорт. Тому на сьогодні нам потрібно, окрім 900 тисяч, нам сьогодні, коли стоїть стратегія розвитку вуличних мереж мінімум на 10-20 вулиць, ми сьогодні маємо вирішити проблему. Або ми відключаємо місто з 12 години до ранку, або ми шукаємо додатковий фінансовий ресурс, який сьогодні не вистачає. До сьогодні ще не було такого відключення? Відключення не було. І якраз проблема в тому, що на даний момент на рівні профільного комітету Верховної Ради, коли готується аналітична довідка саме по проблематиці саме цієї постанови і запровадження ринку електроенергії, говориться, скільки за січень, лютий, березень водоканалів не могли подати воду. Скільки за січень, лютий, березень міста і села поринули в пітьму. Нам дали черговий
чергову проблематику ми вкотнули. І сьогодні на території, на території, можливо, Івано-Франківської області, я думаю, що асоціація міст, органів місцевого самоврядування, регіональне відділення мало би бути більш активніше. Я давав пропозиції. І що, не підтримали ваші? Я давав пропозиції для того, щоб ми повідключали хоча б або зробити флешмоб на декілька годин, або декілька тижнів. Зрозуміло, що кожний той чи інший міський голова в більшості випадків, навіть районних центрів чи інших, вони представляють ту чи іншу політичну силу. Повірте, якщо міський голова політик, повірте, що він господаркою не має часу, коли займатися. Тому на даний момент ми боремося, ми не зупиняємося. І я думаю, що ту проблему, яку сьогодні висвітлює Всеукраїнська асоціація мерів регіональних відділень, говорить, що я думаю, що до нас прислухається. На зустрічі з головою НКРЄ Оленою Кривенко я сказав наступне, що сьогодні ринок електроенергії в більшості випадків працює на олігархічні клани. В більшості випадків вони сьогодні працюють на вимивання коштів платників податків. І саме основне, вони йдуть усупереч задекларованої президентом і Кабінетом міністрів так званої фінансової децентралізації. Якщо одною рукою говориться про те, що ми фінансовий ресурс залишаємо за місцевими органами самоврядування, з другої сторони, отак, так звані державні структури, які би мали врегульовувати і робити економічно обґрунтовані тарифи, вони ці кошти забирають до, не до державного бюджету, можливо, частково до державного бюджету, а в руки тих кланів, які сьогодні збагачуються у сотні, а то і мільйони раз. Тому ця позиція зрозуміла, ми будемо боротися, і саме основне, цю позицію мали би показувати всі міста, які на собі відчули, що таке вуличне освітлення. Бо я не можу збагнути, якщо би ми сьогодні з 12 години відключили місто від вуличного освітлення. Ви можете збагнути, яка буде кримінальна ситуація, яка буде безпека мешканців, як буде працювати відеоспостереження на території міста, як будуть почувати містяни нашого міста для того, щоб ми це зробили. Я вважаю, що це неправильний крок, це ганебний крок. Тому асоціація, і я вважаю, що НКРЄ, структура, яка дуже багато прийняла ганебних постанов, має зупинити цей процес і прийняти виважене рішення, бо надання послуг чи вуличного освітлення, чи надання послуг в водоканалах – це напряму відповідальність саме міських голів. І ніхто не буде розбиратися з громади нашого міста чи з громади інших населених пунктів, що хтось ніби така структура, в більшості випадків вони навіть не знають, що це за слово НКРЄ. Що за структура – це винен цьому міський голова. Тому кроки, ганебні кроки, неправильні. Крок, який говорить про те, що структура навіть у час, коли йде російсько-українська війна, є такі державні структури, які собі дозволяють такими кроками робити. Обирати громади. Так. І ми говоримо, чому, наприклад, та сама громада міста не об'єднюється. Якщо ми говоримо про формат, що мережа вуличного освітлення після процесу об'єднання має зайти на сільську територію, то ви скажіть, якщо сьогодні місто має більше 2000 світлоточок, то при площі 2,5 тисячі гектарів, то повірте, скільки потрібно нам працювати у сільських населених пунктах по будівництву нових мереж вуличного освітлення. Який потрібно ресурс по цінах промисловості для того, щоб ми освітлювали практично цілу ніч населені пункти, які війдуть у об'єднану територіальну громаду. Як виживає при такій ситуації водоканал? Водоканал у сфері діяльності даю сигнал, меседж для того, щоб працювати на випередження. Наприклад, по тому самому вуличному освітленню, ми знаємо, що сторони держави ми не будемо мати тої підтримки. Водоканал, розуміючи, що за останні декілька років зробив декілька важливих і таких кардинальних енергоефективних заходів, які дають можливість сьогодні, втіливши їх в життя, замінюючи двигуни енерговитратні на енергоефективні, дає можливість при прийнятті тарифу на водозабезпечення і вартості електроенергії 2 гривні 45 копійок, водоканал сьогодні сплачує 3 гривні 14 копійок з ПДВ за 1 кВт електроенергії. Він вже працює в збиток по причині того, що НКРЄ підняло вартість електроенергії. Ми переходимо, ми розробили ряд заходів, міняємо запірну арматуру, міняємо, вірніше, насосне обладнання енергоефективне, ставимо інші край важливі речі, які говорять про економію електроенергії. Більше заощаджуємо електроенергію в нічний час.
бо, можливо, будуть розглядати пропозиції в закупівлі електроенергії в нічний час щодо електронних обліків закупівлі і вичислення, ми зможемо, можливо, отримати хоча б якусь знижку в нічний час. Але поки що вода подається цілодобово. Вода подається круглодобово. Ми заходи тримаємо руку на пульсі, заходи по енергоефективності ми втілюємо. Дякуючи депутатському корпусу міської ради, ми заклали кошти в частині закупівлі електродвигунів, які здадуть економію більше 25% для подачі води в денний і нічний час. Більше того, інвестиційним відділом Надвірнянської міської ради розробляються різного роду міжнародні проекти, проекти для участі в міжнародних грантових проектах щодо залучення кредитних коштів для того, щоб ми цю модернізацію продовжили за швидкий період і за більші кошти для того, щоб цей результат електроенергії дався ознаку вже ближчим часом. Тому і водоканал, і комунальне підприємство, яке забезпечує в нічний час вуличним освітленням, стараються все зробити, щоб мешканці нашого міста не відчули цю проблематику. Але скажу, що справа криється в деталях. Для громади нашого міста важливо результат. Для мешканців, які є споживачами тої чи іншої послуги. Але коли, будучи буквально в цій рутинщині, у цьому титанічному процесі, скажу, що в більшості випадках центральні органи влади, Кабінет міністрів, не говорять за народних депутатів, які появляються тільки передвиборчий час, не розуміють тої проблематики. Сьогодні є обмежена політична воля керівництва держави і народних депутатів для прийняття правильних рішень, які будуть говорити про розвиток місцевого самоврядування. В більшості випадків села, міста, які не мають належної дохідної частини, це нагадує органи місцевого самовиживання. Зрозуміло. Ну, сподіваємося, що почують вас, почують всі громади. Вже 2 роки поспіль у Надвірні запроваджено міською радою громадський бюджет. Зараз оголошено відкриття платформи для подачі проєктів. Є вже якісь напрацювання? Так, це саме прозорий демократичний процес і, скажу, бюджет участі. Нам в 2017 році ми стали переможцями платформи, яка дасть можливість матеріально-технічному забезпеченню волевиявлення надвірнянців різного роду написання проєктів за кошти платників податків. Що це за слово? Громадський бюджет чи бюджет участі? В першу чергу це ідеї надвірнянців за кошти бюджету міста. Зібравши перше засідання громадських ініціатив, громадських організацій, ми дали імпульс і сигнал громаді про те, що ми кожного року будемо виділяти чималу суму коштів для того, щоб ваша креативність, ваша ініціатива могла бути втілена в різного роду, різного статусу проєктів. В більшості випадків це люди, які зорганізувалися, це будинкові комітети, це громадські об'єднання, це небайдужі надвірнянці, оголивши ту чи іншу проблематику, подавала нам проекти. У 2017-2018 році проекти різного спрямування були. Це і дитячі дозвілля, це спортивна інфраструктура, це вулична мебель в міському парку, тенісні столи. Це в минулому році медична галузь, придбання спецобладнання для дитячої надвірнянської дитячої лікарні. Це обладнання для покращення медичних послуг. Тому в минулих роках ми давали по 50, по 100 тисяч. У 2018 році ми виділили на один великий проєкт і 2 маленькі. Це була сума 300 тисяч. В цьому році ми виділили 500 тисяч, на 2 великих по 200 тисяч і 2 малих по 50 тисяч. А взагалі-то бюджет участі – це самий прозорий демократичний процес розподілу коштів платників податків. Я думаю, що ми незабаром станемо свідками, коли весь бюджет участі, в тому числі, який тротуар чи хідник робити, яку вулицю комунальної форми власності по черзі робити, чи це робити там, де саме більше скарг, чи там активний депутат, чи, можливо, ми на сайті висвітлимо всі пропозиції, і люди через електронний підпис, через ID-картку зможуть зробити своє волевиявлення. То вже є перелік проєктів, так? Десь 11 квітня закінчується 2019 року термін подачі саме заявок, так званих нових проєктів. На сьогоднішній день, якщо можна зайти в базу, є тільки 2 проєкти. Проєкт медичної галузі і проєкт по дитячій інфраструктурі міської зони відпочинку імені Назара Ярмчука праворуч. Ініціативна молодь хоче облаштувати
зону дитячого спортивного дозвілля праворуч входу в міську зону Івано-Франка. І є медичний проєкт для закупівлі медичного обладнання, автором якого є Центральна районна лікарня. Тому проєктів буде багато, і саме у такій прозорій конкуренції через волевиявлення тих чи інших людей, яким не байдуже ця тема, через електронне голосування вони зможуть показати свою активність. Бо в більшості випадках люди користуються таким прадідівським методом, хто скільки більше заяв, скарг напише. Зрозуміло, люди подумають, що хто більше напише звернень, тим швидше будуть робити тротуар, дорогу, вуличне освітлення. Тому надалі ми будемо все робити для того, щоб ця сума збільшувалась. І водночас залучаємо і робимо інформаційний простір, забезпечуємо інформаційний простір прозорістю цього процесу. Бо на даний момент коштів на всю дорожню інфраструктуру, коштів на всі об'єкти соцекономрозвитку не вистачає. І до розподілу залучаються як не тільки депутати, а саме такі подібні проекти. Я вважаю, що це правильний крок. І країни Східної і Західної Європи прийшли ще раніше. І я думаю, буду все робити для того, щоб і кошти бюджету участі, бюджету розвитку також розподілялися саме через волевиявлення надвірнянців. Ми наближаємося до Великодніх свят. Настала весна, розтанув сніг, все і видно все на поверхні, сміття, бруд. Скажіть, будь ласка, загальноміська толока, вона вже незабаром буде. Я думаю, що крім толоки, в якій візьмуть участь небайдужі надвірнянці, комунальні підприємства працюють кожного дня, прибирають сміття. Коли відбудеться толока? Ми сьогодні не тільки акцентуємо той день, коли відбудеться толока. Толока у підсвідомості нашій має бути кожен день, для того, щоб ми дбали не тільки за чистоту тільки у місті, але на прилеглих територіях, місцях спільного загального користування і свідомості думали про те, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ну, скажу, процес екологічного стану нашого міста, він має певний прогрес. Не такий, як би ми хотіли, але в більшості випадків, дякуючи і свідомим надвірнянцям, дякуючи в першу чергу комунальним підприємствам, які кожен день 4-ї години міста роблять заходи екологічного спрямування по наведенню чистоти і порядку. Уже напрацьовані заходи, які говорять про те, що після зимового періоду всі кроки по направленню щодо ще більшого покращення санітарного стану нашого міста будуть направлятися в підготовці до Великодніх свят. Скажу більше того, що ці кроки ми робимо на випередженні для того, щоб локалізувати як місця несанкціонованих сміттєзвалищ, які появляються за зимовий період, так і під свідомості забезпечуємо інформаційний простір людей, які мали б нагадати про те, що ми надвірна, це наш спільний дім, і ми маємо дбати про чистоту і порядок. Якщо взяти, роз'єднати, толока відбудеться 13 квітня о 9 годині, запрошую всіх, не словом, а ділом, прийти на зону відпочинку, міський парк, Пнівський замок, Зелена зона, Бугуна, територія підйому водозабору, Богородчанський міст. Ну і я вважаю, що і надвірнянці, особливо власники приватних домоволодінь, теж площина відповідальності, це огорожа, це тротуарна зона, де вона є присутність, це прополка бурянів і наведення порядку на своїй прибудинковій території. Тому я вважаю, що чистота починається з квартири, з будинку, з робочого місця, з виховання молодого покоління, але в цьому році, я думаю, що ми ще більше об'єм робіт зробимо по наведенню чистоти порядку, і хотілося б, щоб цю чистоту підтримали свідомі мешканці і несвідомі нашого міста. Бо розуміючи, що комунальні служби посилять свою роботу, але, як за правило, бувають випадки несанкціонованого викиду сміття. Останні випадки – це Пнівський замок, що де було велике скупчення сміття. Ми тиждень тому зібрали більше 100 мішків сміття. Зрозуміло, що це сміття не привезли з іншого районного центру. І буквально розуміючи, що за 100-200 метрів є полігон твердих побутових відходів. Більше того, йде реставрація, реконструкція Пнівського замку і недопустимі такі речі, щоб навіть комунальні підприємства, які би не мали дбати за прибирання цієї території, також виходять за площину своєї відповідальності. Більше того, ми більше їх навантажимо для того, щоб було чисто. Ну, це при тому, що на Пнівському замку ще пізньої осені там було чисто, прибрано, і вже от за такий короткий період, за зиму знову. Тому чистота починається з кожного нас. Ну, екологічні заходи. Ми 3 тижні тому
за моєї ініціативи. Ми пам'ятаємо свідками, хтось більше, хтось менше. Але сьогодні нас дивує і милує зона відпочинку імені Назара Ємельчука. Кожного року я постановив для себе вимогливо, критично, максимально робити кроки для того, щоб ми щось таки би там робили для покращення саме зовнішнього естетичного екологічного стану. Було закуплено 100 дерев верби плакучої, і ми 3 тижні тому силами комунальних підприємств висадили. Ці верби були висадені 40 років тому, коли Петром Сидоровичем Бобровським було сформовано 2 озера на зоні відпочинку Назара Ємельчука. Ті прогавини, ті верби, які поламав Боровій, які знищені саме вандалами, ми заповнили новими свіжими деревами, які дадуть можливість також гарно облагородити зеленим насадженням зону відпочинку. Тому висадка верб у тіло дамби по правий бік щодо берегоукріплення, ну і інші заходи. Ми не готуємося тільки виключно до Великодних свят. Ця робота проходить практично з настання плюсової температури. Зараз пройде, коли адаптується температура середньодобова 10-15 градусів плюс, ми візьмемося за асфальтування доріг. Ну і процес будівництва, брукування ми вже почали. Сезон почали. Я вважаю, що на даний момент є всі передумови, щоб об'єми 2019 року не були як мінімум менші об'ємів 2017-2018 року. А тому вважаю, що ще є в нас непривабливі і не такі нехороші речі, як недостойні речі, як викрадення зелених насаджень. Ми сьогодні дали весь відеодоказ і фотодоказ на камерах відеоспостереження викрадення туї біля Христа пам'ятки архітектури місцевого значення, скасування панщини по вулиці, перехресті вулиці Мазепи Хмельницького. Думаю, що крадії будуть спіймані. Я думаю, що на даний момент всі речі робляться і по зелененню, і по покращенню екологічного стану, але в першу чергу хотів, щоб і надвірнянці більше активність проявляли, бо бувають випадки несанкціонованого викиду сміття на тротуари, з машин, на узбіччя вулиць, на прилеглі території. Є в нас такі місця, де свідомі надвірнянці не хочуть прислуховуватись, тому і не працює сьогодні закон по нарахування штрафних санкцій. Тому я вважаю, що ця робота не буде зупинятися ні на один день. І ми в цьому році зробимо наше місто ще чистішим. Я більше переконаний, є досвід, є бажання. Зрозуміло, що немає достатньо ресурсу, але в першу чергу є всі передумови для того, щоб ми переконували про чистоту і порядок в нашому місті. Отож, на такій оптимістичній ноті ми завершуємо нашу програму. Нагадаю нашим телеглядачам, гостем нашої студії був надвірнянський міський голова Зіновій Мирославович Андрійович. Дякую вам. Ну, все добре. До побачення.